Вітаємо вас в нашому славному княжому місті Самборі, якому в цьому році виповнюється 780 років з часу першої літописної згадки. Маю честь бути з вами присутньою на урочистій церемонії відкриття оновленого стадіону імені Лева Броварського. Проект реалізовано за програмою президента України «Велике будівництво». За мить ми станемо очевидцями яскравої події, яка сьогодні, 16 червня 2021 року, увійде в історію нашого міста. Тож нехай розпочнеться церемонія відкриття. Найбільша гордість нашого майбутнього – це наші діти. Запрошуємо під урочистий козацький марш учасників свята. Вихованці дитячої нашої спортивної школи, засновниками моєї Самбірська міська рада, була відкрита в 1957 році. У закладі культивують 6 видів спорту: баскетбол, бокс, важка атлетика, волейбол, легка атлетика та футбол. В школі займається 462 вихованці по 40 групах. На всіх відділеннях є групи двох етапів – підготовки початкової і базової. В дитячо-юнацькій спортивній школі Самбора з дітьми працюють 15 тренерів-викладачів. Вихованці Самбірської ДЮСША є активними учасниками обласних, всеукраїнських, міжнародних змагань і турнірів, у яких здобували перемоги та виборювали призові місця. Впродовж навчального року тренери ДЮСША проводять спартакіади шкіл міста з різних видів спорту, а також змагання до святкових та визначних дат. Тренерами викладачами ведеться активна рекламна агітаційна робота із залученням дітей міста до занять спортом. Разом із спортсменами крокують учасники танцювальних колективів нашого міста. Народний ансамбль «Барви» комунального закладу Центру позашкільної освіти, студія сучасного танцю «Фенікс Ден», народний ансамбль сучасного танцю «Резонанс». Thank you.
як і присутні почесні гості. Вітаємо їх щирими оплесками. Голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький. Заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Юрій Бучко. Начальник управління молоді і спорту Львівської обласної державної адміністрації Роман Хім'як. Голова Самбірської районної державної адміністрації Іван Ільчишин. Голова Самбірської районної ради Віталій Кімов. Голова Львівського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Вадим Климович. Перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Андрій Готик. Ваші щирі оплески! Почесне право підняти державний прапор України надається вихованцю Самбірської дитячо-юнацької спортивної школи Дам'яну Загурському. А також почесне право надається голові Львівської обласної державної адміністрації Максиму Козицькому та Самбірському міському голові Юрію Гамору. Державний гімн України виконує заслужений артист України Ростислав Кушина. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посвяти, зцели немочі наші. Імене Твоєго ради,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче нашо, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. А також тих, котрі спорудили та причинилися до його основання, за добрих очільників при владі, мотиваторів та натхненників, за усіх, хто на цьому полі змагатиметься, здобуваючи престиж та визнання для своєї команди міста чи країни, за наших спортсменів, футболістів, волейболістів, легкоатлетів, бігунів, за їхніх тренерів, наставників та родичів, за усіх вболівальників та небайдужих до спорту осіб, які займатимуть свої місця на цих трибунах, і за все знаряддя та речі, що би ти зволив благословити та освятити їх. Подай їм, Господи, достаток з небесної роси, із земних благ міцне здоров'я хист, силу волі та витривалість, охорони від різних спокус, зокрема гніву чи гордині, від різноманітних травм та нещасних випадків. На цьому спортивному полі нехай перебуває Твого світла, ангели, нагадуючи присутнім про інше поле, поле невидимої битви, яка ведеться безнастанно до скінчення віку. Відвідай, молимося тобі, Володико, цей стадіон, і далеко від нього прожені усі затії лукавого. Нехай Твоє благословення спочиває на ньому, захоронюючи тих, котрі сидітимуть на трибунах чи змагатимуться на цьому спортивному полі, майданчику чи бігових доріжках. Тримай у своїй святій опіці тих, які керуватимуть цим закладом та належно його доглядатимуть. Будь при усіх нас, бережи і помилуй, бо Ти благий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господу помолимо. Господи, помилує. Милосердний Боже, Отче Господи, дозволь нам шукати всім серцем тільки того, що потребує від нас Твоя свята воля. У всякому ділі дай нам сили шукати, не перше сповнюйся тих Твоїх заповітів. Наставляй на Твою праведну добро навчи у всякій роботі, і сходити з неї створи наше життя таким, щоб ми могли робити все згідно з волею Твоєю. Дай нам сили виконати всі ці заповіти, на всіх стежках життя нашого порятуй, слабкі сили охорони всяку лукаву спокуси. Благослови на все добре, чисте, святе, щоб словами уст Твоїх і всіма ділами життя нашого прославляли святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос є істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї матері Вседіви Марії, святе славне, всехвальне апостолів, преподобне і богоносище наших всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбий. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановний голово державної адміністрації обласної, голова Федерації футболу області, шановний міський голова району, дорогі гості, запрошені, дорогі самбірчани, дорога молоде,
Слава Україні! Ми дожилися до цієї хвилі, що цей лозунг, це привітання стає вище усього. І в цій хвилі хтось міг би сказати, не в'яжеться, та ні. Навпаки, ми раді і милі тим, як з вершин успіху наших футболістів, так і сьогодні тут, у нашому місті Самборі. З радості цієї нового стадіону. Здавалося, так багато є посадочних місць, але, напевно, Юрій Петрович, замало, бо ще всі стоять, а місця вже заповнені. Отже, ще є куди піднімати нам планку. Дозвольте дякувати, дозвольте всіх вітати, дозвольте просити милосердного Бога, як ніколи, нам миру, радості, радості для тих прийдешніх поколінь і майбутнього для молоді. І нехай Господь тримає нас усіх в своїй опіці. Нехай Боже благословення буде з усіма вами, того благодаттю, чоловіколюбством завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Зі святом! До слова запрошується голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановні самбірчани, шановні гості! Ми це зробили в рамках програми президента «Велике будівництво співпраці» з місцевою владою, з людьми, які доклались до цього, стадіон зроблений. Ви знаєте, можна дуже багато говорити, але мало робити. Але це не про Самбір. За 2 роки красень стадіон. Красень. Для людей. Для футбольної команди, яка тут буде кувати перемоги. Але стадіони – це не тільки про спорт, хоча б про спорт в першу чергу, але це, напевно, і про здоров'я. Але, знову ж таки, не тільки про здоров'я. Стадіон – це про патріотизм. І оце гасло, наше гасло, що тепер має бути на кожній футболці, на кожному стадіоні, як у вас там при вході, і в кожному серці. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Це про те, щоб, маючи фронт там, фронт також в умах. І ця реакція на Україну, на карту і на наше гасло в світі ще раз свідчить, що треба кувати перемоги. Перемоги на стадіонах, перемоги це на війні. І це в наших силах. Величезна подяка меру, який взяв обіцянку і за 2 роки зробив. Я думаю, що це не останній об'єкт Самбори з таким підходом. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується самбірський міський голова Юрій Гамар. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі діти, шановні наші, Максим Зинович, Андрій Михайлович, Юрій Богданович, Роман Іванович, Іван Іванович, Юрій Юрійович, всіх не буду переховувати, всіх гостей сьогоднішнього свята. Сьогоднішня подія – це яскравий приклад втілення державної стратегії по вихованню молоді здоровим, здатним захищати власну країну. І ми сьогодні маємо відчуття, яке нас переповнює гордості і подяки тим людям, які, незважаючи на різні політичні приналежності партійні, робили ту роботу, щоб в Самборі був красень стадіон, важливий не тільки для нашого міста, а для цілого великого об'єднаного Самбірського району. Ми маємо сьогодні слова подяки щирі особисто президенту країни,
Кабінету міністрів, депутатам Верховної Ради, обласній державній адміністрації, Львівській обласній раді, депутатам Самбірської міської ради, членам виконавчого комітету, які, незважаючи ні на що, поставили на перше місце людину, особистість, і відповідно всю роботу ми зробили для того, щоб тут можна було гартувати свій спортивний дух, а ми, мешканці Самбора і Самбірського району, могли відпочивати і проводити дозвілля. Щира подяка всім. Спільно ми здатні змінювати Львівщину, а тим самим змінювати нашу велику країну. Слава Україні! Вас вітають переможці фестивалю «Пектораль талантів місто Київ» та фестивалю «Здійснення мрій місто Дрогобич», учасники та переможці міжнародних фестивалів Чехії, Хорватії, Угорщині, Польщі, Італії, народний ансамбль «Парви», комунального закладу Центру позашкільної освіти, керівник Любов Тима. Команда ветеранів «Динамо Київ» та футбольним клубом «Самбір».
Я з великою приємністю передаю мікрофон своєму колезі, футбольному коментатору Олександру Кравченку. Дякую, Наталя. Привіт, Самбі! Друзі, перед тим, як ми зараз виконуємо деяку процедуру, я хотів би запитати, хто і за кого буде сьогодні вболювати? За наш рідний футбольний клуб «Самбір»? Ваші опуски! Чи за ветеранів київського «Динамо» зірок українського футболу? Ну, правда, треба за «Самбір» брати. Так, так, це правильно. Ну що, шановні друзі, я під ваші гучні опуски запрошую до центрального кола голову Львівської обласної державної адміністрації Максима Козицького, ну а також нашого міського голову Юрія Гамара до виконання першого символічного удару. Під ваші опуски! Справді нас передається відразу покоління майбутнє самбірського нашого рідного футболу, майбутнє футбольного клубу «Самбір». Два хлопчики,
Сергія Аленкова. Третій номер Михайло Стрема, 16-ка Мирон Маркевич. П'ятий номер Віктор Мороз, 4-й Борис Поляков, 17-й Юрій Дарченко та 18-й номер Олександр Сивідов. Головний тренер ветеранів Київського «Динамо» та зірок українського футболу. Перемоги! Самі шани до перемоги! Видно, що нас вже тут підтримують ультраси. Шани до перемоги! Це круто! Що надзвичайно досвідчений голкіпер захищає воротар гравців ветеранів Київського «Динамо» зірок українського футболу Всеволод Романенко. І в свої 40 з гаком років поки що він найкращий. Та що буде важко нашим хлопцям пробити його. Але я думаю, що діти, які будуть вперед у нас спробувати пенальті, зможуть це зробити 100%. Маркевич! Цементує захист. Остання позиція Олега Лужного, Мирона Богдановича. Олександренко. Дивіться, кому віддати. Юрій Грицина, Мирон Богданович. І знову Оленко. Тут Віктор Мороз. Олександр Павлін, друзі, от у нас є сьогодні в матчі дві справді. Ну, я не хочу дати слово живі легенди, тому що два гравці, Олександр Павлін та Мирон Маркевич. На двох з них цілому вік 138 років. Тобто 70 Мирону Богдановичу, Олександру Миколаївичу 68. Де може, щоб кожен з нас грав в тому віці? Приготування до фото з золотої бутси. Тобто хтось дивиться футбол, хтось фоткається, щоб всі були зайняті. Це завдання. Пан Іван трошечки розсарився. Вадима якогось? Вадик! Іван Шарій! Я рекомендується ще в пані Майновець. Є! Гарантую ще, друзі, гарантую! Іван Майновець! Іван Майновець! Так, звісно, швидкість летав у ветеранів, але те, як вони приймають м'яч. Як вони подають, як офіціанти в ресторані, я маю вважати, ці прийоми м'ячі, ну це варто того. Дивіться, елегантно, легесенько. А от і все, Мироненко. Трошечки розім'явся голкіпер команди ветеранів Київського «Динамо». Запрошуємо наші мовні області, лауреатів першої премії фестивалю «Культура і наука»
Yeah.
збиратися кожній депутації, кожна команда буде рукою брати. Капітан команди Богдан Юрте. Вадим Володимирович, Климович. Коли зараз оберуть серед ветеранів Київського «Динамо» Жеребовського футболу. Мирон Богданович Маркевич.
серце не запитала, увірвалась у вісні, спогада моїх зацарювала і затьмарила усі. Ce vă le-am mai afat și din